Вітаю, друзі! Ми продовжуємо наш інформаційний марафон «Непереможний вітер». Сьогодні ми спілкуємось з Богданом Стояном, заступником Кіровоградського обласного центру зайнятості. Пане Богдане, вітаю вас! Доброго дня! Маємо таку дуже важливу і актуальну для багатьох і кропивничан, і переселенців, які нас зараз дивляться, тему для розмови. Це ринок працевлаштування зараз, чим він живе, яких спеціалістів зараз найбільше потребують на Кіровоградщині працедавці? Ну, давайте розпочнемо з того, що служба зайнятості працює, всі центри зайнятості наші працюють у штатному режимі, громадяни можуть звертатися безпосередньо, ті, хто шукає роботу, можуть отримати наші послуги. Також працюють наші інтернет-сторінки, де викладена вся інформація про всі вакансії, які є, плюс наша Facebook-сторінка, плюс ми запровадили в Телеграмі, є відповідні наші канали, там можна отримати інформацію про вакансії, можуть роботодавці виставити інформацію про вакансії, це загальнодержавний телеграм-канал. Громадяни можуть отримати консультації в телеграмі, гарячі лінії працюють в телефонному режимі, можуть звертатись. Номера телефонів є у нас на сайті, це сама перша інформація. Ну, що стосується безпосередньо стану ринку праці в області, то ситуація, скажімо так, стабільна, але спостерігається значне зменшення кількості вакансій. От що дійсно відбулось, це те, що вакансій стало набагато менше. Я зараз наведу ці цифри, але користуючись можливістю, я хотів би звернутися до роботодавців. Якщо у вас є вакансії, будь ласка, подавайте їх до служби зайнятості. Ви це зобов'язані робити по закону, ніколи не було штрафних санкцій, тому ми звертаємося, що, будь ласка, звертайтесь до нас для того, щоб ми здійснили підбір роботи для ваших працівників. Ну, як каже наше керівництво, да, і держава, і області, що є воєнний фронт, а є трудовий фронт. Тому на трудовому фронті, як на мене, вся робота має бути легальною, має бути сплата податків для того, щоб підтримувати нашу державу. Тому якраз в нашій області, я думаю, що роботодавці, ті, які офіційно працюють, вони і підтримують таким чином наш фронт в цілому. Ну, а якщо вести мову про цифри, то протягом півріччя у нас мали статус безробітного трошки більше 25 тисяч осіб. В цьому році отримали 13 тисяч осіб. Видаємо ми компенсацію єдиного внеску, це 56 осіб скористалися цією послугою. 6,5 тисяч громадян були працевлаштовані за сприяння служби зайнятості самостійно. В громадських роботах десь 1300 осіб приймали участь. Як я вже казав, зменшила кількість вакансій. Якщо у минулому півріччі 2021 року 3,3 тисячі роботодавців подали до нас таку інформацію, то в цьому році, в цьому півріччі тільки 2,4 тисячі. А якщо ми вивести мову буквально про вакансії, то трошки менше 10 тисяч, а в тому році, в цьому півріччі було більше 15 тисяч вакансій. Тобто на третину десь менше. Суттєво, так, да, суттєво зменшилося. А вакансій. Можна говорити про сфери? Тобто де зараз найбільше потребують працівників? В яких сферах? Можна говорити про сфери, можна завітати знову ж таки на нашу інтернет-сторінку і знайомитись з всіма необхідними вакансіями. Але якщо людина шукає роботу, вона, як правило, шукає роботу якусь, ну, там, лікаря чи продавця. Да? Тому можна задати, там є фільтрація, і задати, вибрати саме ці вакансії. Якщо, знову ж таки, про цифри, то у нас станом на 15 число було буквально на цей момент 466 вакансій, біля 90 вакансій – це лікарі, це стабільна така ситуація, що в області не знаходяться лікарі, особливо в сільських районах, в громадах, тому вакансії ці у нас зберігаються. Ну і по всім іншим напрямкам роботи – це і підсобні працівники, більше 10 вакансій, прибиральники, продавці, трактористи, охоронники, люди з вищою освітою. Ці майже 500 вакансій, вони зрозуміли, що розпорушені, і є відповідний запит від роботодавців на те, щоб людей працевлаштовувати. Що можна порадити пошукачам? Ну, наприклад, якщо людина готова, не знаю, можливо, змінити сферу роботи, щоб працевлаштуватись, можна зайти просто подивитись на перелік вакансій, на ті вимоги, так, які висувають роботодавці до потенційних співробітників. Ось, можливо, є якісь там курси з перепрофілювання за підтримки центру зайнятості для пошукачів. Профнавчання – це наша стандартна функція, наша програма. Можна пройти професійне навчання за сприянням служби зайнятості, це буде безкоштовно. Якщо людина знаходить собі роботу і знає, що вона буде працевлаштована після того, як вона закінчить курси. Тобто йде цільове навчання.
Переважна більшість курсів у нас зараз проводиться в системі наших центрів професійно-технічної освіти і плюс стажування у роботодавців, тому що грошей безпосередньо на навчання в профтехзакладах освіти їх, в принципі, дуже мало виділено. Але я хотів в першу чергу звернутися до тих громадян, які бажають змінити напрямок роботи, не поспішайте буквально звільнитись. Пошукайте роботу, інтернет, зверніться в центр зайнятості безпосередньо. Якщо у вас роботодавець робочий час не відпускає з роботи, подумайте, можливо, взяти відпустку і пройтись по тим роботодавцям, де ви хочете працевлаштуватись, прийти в центр зайнятості, послухати інформацію, які у нас є вакансії, ознайомитися. Тому що буває іноді поспішне рішення про звільнення з роботи, воно призводить до негативних результатів, що людина не знаходить собі роботу найближчим часом. Тому рекомендуємо все ж таки подумати декілька разів. Ну і плюс та інформація, яка зараз звучить, вона іноді подається як негатива, можливо, вона, ну такі об'єктивні обставини, що роботодавці зараз налаштовані приймати на роботу переселенців. Ну це дійсно так, тому що роботодавці бажають підтримати переселенців фінансово через заробітну плату. І в деяких випадках йде, можливо, навіть пріоритет відносно мешканців нашої області. Ну і плюс є програма підтримки фінансових роботодавців, які працевлаштовують переселенців, це 6,5 тисяч, виплата протягом першого місяця, протягом другого місяця після працевлаштування. І роботодавці користуються цією виплатою, і вже у нас працевлаштовано 376 осіб за цією програмою в області. Хотів би звернути увагу, що це стосується як фактів працевлаштування безробітних зареєстрованих, так і якщо роботодавець приймає на роботу переселенця самостійно, без служби зайнятості, він теж має право подати документи до центру зайнятості безпосередньо або через дію для отримання цієї компенсації. Щодо постановки на облік переселенців, чи є якісь особливості для них? Взагалі, як ця процедура відбувається в центрі зайнятості? Людина може звернутися до центру зайнятості безпосередньо, зареєструватися в центрі зайнятості як безробітна. Перше відвідування для того, щоб не витрачати час, якщо є можливість доступу в мережу інтернет, можна зробити через наш портал «Електронна черга», тобто записатись, і буде визначена дата і час. Людина приходить на цей момент, далі вже призначається відвідування. Плюс можна зареєструватися, якщо у людини є так званий електронний ключ, через дію. Це теж через портал можливо, просто зайти? Через тобто дію, не через додаток, а саме через портал? Через дію можна зареєструватись, так. Да. І які документи потрібні? Це паспорт, це трудова книжка. Це документи про освіту, реєстраційний номер облікової картки платника податків. І у нас з 2 липня відбулись зміни в законодавстві, які стосуються порядку реєстрації. Обов'язково для військовозобов'язаних військовий обліковий документ, тобто військовий квиток або так званий тимчасова посвідка, так званий, ну, білий білий. Тому військовий квиток для військовозобов'язаних з 2 липня це є обов'язковий елемент для реєстрації. Богдане Сергійовичу, ви також, ну, раз ми вже говоримо про зміни в законодавстві, зараз там на державному рівні часто комунікують про те, що держава підтримує там громадян, які хочуть розпочати власну справу, працевлаштувати інших. Які є зараз новації з цього боку, якими можуть скористатись, наприклад, наші глядачі? З 1 липня запрацювало 6 програм підтримки підприємництва. 5 розраховані безпосередньо на підтримку підприємництва як такого. І 6 програма – це старт в IT, тобто навчання в інформаційній сфері. Ця програма стосується громадян, які хочуть здобути відповідні знання. Ми для того, щоб інформувати громадян про ці зміни в законодавстві, на нашій Facebook-сторінці створили навіть спеціальну хештег-рубрику «Підтримка підприємництва». І там розміщуємо інформацію поступово про ці програми підтримки. Деякі з цих програм, вони, скажімо так, для нас є загального характеру, ну, наприклад, переробна промисловість, тобто ми там безпосередньо не задіяні, але якщо підприємство бажає отримати такий мікрогрант, і він передбачає потім створення робочих місць, то ми рекомендуємо роботодавців до нас звертатись для того, щоб ми здійснили підбір роботи і знайшли відповідних працівників. В інших програмах, якщо люди вирішують зайнятися підприємництвом, то ми б теж рекомендували звернутися до служби зайнятості. У нас є профорієнтація. Можна не тільки звертатися безпосередньо, можна завітати на сайт і пройти профорієнтаційні тестування для того, щоб людина зрозуміла, чи підходить їй, чи не підходить підприємництво як такове. Ну і плюс старт в IT, поки що вона не реалізована в дії, хоча сама постанова працює.
Мінцифри, наскільки я знаю, зараз напрацьовує заклади неформальної освіти, які будуть навчати айтішників. І десь орієнтовно в серпні місяці розпочнеться прийом заявок через ДІЮ. І люди зможуть отримати освіту. Ну і та програма, яка вже безпосередньо працює, це мікрогранти для підтримки та розвитку підприємництва. Вже подаються заяви через ДІЮ, вже у нас працює відповідна комісія, проводяться співбесіди з тими громадянами, які бажають отримати цей мікрогрант. І проводиться робота щодо того, щоб ці мікрогранти були видані. Мова йде про те, що людина, яка бажає займатися підприємництвом, вона зможе отримати мікрогрант для створення підприємництва, а ті підприємці або юридичні особи, які вже працюють, вони зможуть отримати цей мікрогрант для розвитку підприємництва. Ну, це класно, тому що, я так розумію, люди з нуля можуть просто створити свій бізнес, створити робочі місця, підтримувати економіку. І так само в IT, якщо я не помиляюсь, це мають бути люди, які раніше в цій сфері не працювали. Тобто людина може просто цю освіту отримати зараз безкоштовно. Є відповідний порядок, де все прописано, яким чином отримується буде це буде освіта отриматись. Да, там дійсно прописано, що люди не працювали в IT, певні вимоги до досвіду роботи, тому... Ну, я повторюсь, що старт в IT, він поки ще не стартанув буквально, іде підготовча робота, ми повідомимо про те, коли можна буде надавати, а мікрогранти вже розпочали працювати. Також ще одна новація стосується суспільно-корисних робіт. Якщо не помиляюсь, там, здається, в Кабміні була новина про те, що планують запровадити таку практику, коли люди, які стоять на обліку в центрах зайнятості і не працевлаштовані, щоб їх залучати до таких робіт. Хто приймає рішення про залучення і яких працівників до таких робіт, чи є вже у нас такі приклади на Кіровоградщині? Ну, давайте звернемо увагу, що такі суспільно-корисні роботи, вони проводяться тільки під час воєнного стану. Цей закон про правовий режим воєнного стану, він у нас працює зараз. І навіть сама ця постанова про суспільно-корисні роботи, вона була прийнята ще, мені здається, в 2011-2014 році. І зараз відбулись зміни до неї, які врегулювали ці проведення таких робіт. Навіть визначено орієнтовний перелік таких робіт, які можуть проводитись як суспільно-корисні. Приймає рішення або військове командування, або військова адміністрація, або органи влади. Станом на зараз я не володію інформацією про те, що таке рішення в області прийнято. Ну, воно, в принципі, ще не прийнято. Проводиться підготовча робота, були зібрання в обласній військовій адміністрації, тобто напрацьовується цей момент. Дійсно передбачено, що якщо будуть запроваджені ці суспільно-корисні роботи, як трудова повинність, тоді громадяни мають приймати в них участь. Якщо це зареєстрований безробітний, йому вноситься пропозиція участі в суспільних корисних роботах, і він внаслідок певних обставин відмовляється від роботи, від таких робіт, тоді йому буде припинена реєстрація і буде припинена виплата допомоги по безробіттю. Ці роботи не безкоштовні, буде оплата праці, так само, як, наприклад, громадські роботи, які проводяться у нас, там теж гарантується оплата праці не менше мінімальна. І, до речі, щодо громадських робіт, щодо робіт тимчасового характеру і суспільно-корисних, і тих змін законодавства, які відбулись, я б хотів зазначити, що у нас 2 липня, якщо людина приймає участь в громадських роботах, зрозуміло, що вона там отримує заробітну плату, вона одночасно не може отримувати допомогу по безробіттю. Це треба враховувати, тому що воєнний час, кошти обмежені і введено така новація. Богдан Сергійович, ну, зважаючи на те, що в такий складний час живемо, воєнний і бізнесу зараз нелегко, але все одно ми бачимо, там, судячи з нашої розмови, що все одно вакансії є, людей наймають, це, напевно, найголовніше, так, що люди все одно можуть приходити до центрів зайнятості, вони можуть розраховувати на те, що вони роботу цю знайдуть. Так само і роботодавці можуть знайти працівників за нашою допомогою. Дякую вам за цю цікаву і дуже корисну для наших глядачів інформацію. Дякую. Нашим глядачам нагадаю, що в ефірі інформаційного марафону «Непереможний вітер» ми говоримо про те, як живе Кіровоградщина і Кропивницький зараз період воєнного стану. Залишайтесь з нами і дізнавайтесь ще більше корисної інформації.